Вітаю, дорогі шановні українці. Сьогодні найбільш актуальна тема – це звільнення наших заручників. За моєю інформацією, цей обмін відбудеться вже дуже скоро, 7 вересня. І саме під цей обмін був звільнений сьогодні апеляційним судом з-під варти Цимах, який був викрадений нашими спецслужбами із Сніжного, з окупованої території, і постав перед українським судом. Коли викрадали цього терориста, це була не проста історія, а надзвичайно складна, в результаті якої постраждали наші військовослужбовці, спецслужбісти. Зокрема, загинув Олександр Колодяжний, працівник СБУ, який підірвався на міні. Він був командиром розвідгрупи, яка виводила Цимаха із окупованої території. Отримав важкі поранення, зокрема, підірвався на міні, втратив ліву ногу, по саме коліно, Дмитро Гержан, мій однолітка, 72-го року народження. Тобто ціна за викрадення і повернення на Україну Цимаха, причетно до збиття малайзійського Боїнга, наші спецслужби заплатили дуже високо. Яка історія, які висновки з історії з Цимахом, на мою думку? Перше, в Україні немає, ну, як про це ми знаємо кожний, але ця історія знову підтвердила, в Україні немає незалежних судів. Ніде в світі обвинувачено в тероризмі не звільнили під особисте поручительство. А в нас саме незалежний суд, йому дали команду з адміністрації президента, і він приймає рішення, бере козирьок і звільняє. Зараз, коли я записую це відео, скоріш за все, цей Цимах вже їде на окуповану, неконтрольовану нами територію, бо вони формально не можуть видати його Росії, бо він громадянин України. А от на окуповану територію він виїде. По Конституції, до речі, Україна не має права видавати власних громадян. Другий висновок із цієї історії – як Зеленський буде нам мир відновлювати? Він же розказує, що він президент миру, що ви йому не заважаєте, що ми йому ніхто не заважав досягати миру. Так от він намагається звільнити 30 заручників, взамін здавши в заручники всю країну, 40-мільйонну націю. Безумовно, треба зробити все, щоб звільнити наших заручників, які сидять в російських тюрмах. Але яка ціна питання? Звільнення Цимаха і передача його, фактично передача росіянам, це під загрозою продовження антиросійських санкцій, під загрозою взагалі судовий процес по MH17. Тому що в березні наступного року цей судовий процес має початися. Нідерланди звинувачують заочно там керівників військових російських, але на лаві підсудних немає ні однієї людини. Цимах міг би бути єдиний підозрюваний, який би сидів би на лаві підсудних. Через рішення Зеленського, яке вони дали нашим незалежним судам, цей причетний до вбивства майже 300 людей, уникне відповідальності. Уявляєте, заголовки завтра, післязавтра європейських газет. Україна звільнила, відпустила, віддала росіянам звинуваченого у збитті Боїнга. Тобто фактично на Україну вішають відповідальність за збитий Боїнг і за те, що ті, хто винні в цьому, уникли покарання. Що натомість отримує Путін? Він отримує цінного свідка, який не буде свідчити. Він отримує статус миротворця, який звільнив заручників взамін зняття санкцій, тому що Нідерланди навряд чи будуть голосувати за продовження санкцій проти Росії, а рішення в Євросоюзі приймається консенсусом. Якщо якась одна із країн за це не голосує, санкції не будуть продовжені. Нідерланди, які і так проросійські, бо в них бізнес пов'язаний з Росією, ще Петро І там будував свої кораблі. Тобто в них давня історія стосунків з Російською імперією. Вони використають звільнення Цимаха проти того, щоб не продовжити проти Росії санкції. І все. От вам і ціна, яку ми маємо заплатити за те, щоб Зеленський добув швидкі перемоги. Він же все хоче швидко. Зміни до Конституції штампують швидко. За 2 дні 7 змін до Конституції. Увесь світ сміється. Тепер заручників швидко звільнив ціною загрози України і в частині продовження санкцій проти Росії, і повернення Росії до G8, і повісити на Україну відповідальність за зрив судового процесу проти вбивці MH17.
Тобто, насправді, надзвичайно велика ціна, яку ми платимо за безвідповідальність влади, її намагання отримати швидкі перемоги. Швидкі перемоги, швидко тільки кішки родяться. Швидких перемог, на жаль, не буває. Перемога може бути тільки тоді, коли будемо сильними. Натомість ми бачимо в бюджеті на наступний рік зменшення видатків на армію. Бо вони розказують, що вони президенти миру. Щоб стати президентом миру і вернути мир і повернути територію, треба бути сильним. Сильна українська армія, сильна українська дипломатія і сильна українська економіка. До речі, звільняють не тільки Цимаха, бо всі говорять тільки за нього. Звільняють про Солову, яка в березні 2017 року підклала міну під автомобіль в Маріуполі полковника СБУ Хараберюш. Він загинув, ця Просолова була затримана нашою контррозвідкою, арештована, отримала вирок, тепер її звільняють. Звільняють двох російських терористів, які, пам'ятаєте, в Голосіївському районі минулого року хотіли підірвати машину нашого військового розвідника в місті Києві. Вони неправильно підклали ту міну, вона завчасно підірвалася і внаслідок цього її затримали. Звільняють Гаджиєва, який засуджений до 15 років тюрми за вбивство наших 8 військовослужбовців. У мене питання до Зеленського і до його помічника Єрмака, який, за моєю інформацією, на прямому зв'язку із Сруковим. А ви родичів загиблих запитали, чи вони за те, щоб цих убивць звільнити і віддати? Ви в родичів попитали, в родичів Хараберюша, у родичів 8 загиблих військовослужбовців від Гаджиєва, у родичів інших. Це ж не ваша приватна власність. Вони іменем України засуджені за вбивства, за злочини. Якщо ви їх міняєте, так поцікавтесь думкою хоча б тих людей, які постраждали. Зрозуміло, що будь-які обміни – це дуже складне питання, дуже непросте. І треба зробити все, щоб звільнити наших людей. Все. Але чи можемо ми звільняти 30 заручників ціною здачі в заручники 40 мільйонів націй? Наслідки від передачі Росії оцього Цимаха можуть бути просто катастрофічні для України. До речі, мені цікава думка і Олега Сінцова, і Клиха, і Карпюка, і інших наших політв'язнів. А вони згодні, щоб їх звільнили в обмін на передачу Росії Цимаха, який є ключовим підозрюваним, обвинуваченим у процесі на MH17. Я впевнений, що вони проти теж цього. Зеленському просто треба швидкі перемоги. Володимире, швидко, на жаль, швидка перемога може бути в одному випадку – це підняти руки і капітулювати. Усі інші перемоги – тяжкою кров'ю, потом і боротьбою. Іншого шляху, на жаль, немає. Я хочу, щоб ви це пам'ятали. Дякую за увагу.